Вітаю в ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Майже 100 років тому українці не змогли вберегти власну державу, тому що бракувало армії та єдності. Але об'єднання двох українських республік 22 січня 1919 року стало символом неподільності нашої країни. Про місце Миколаївщини в українській державі століття тому, про те, як сьогодні миколаївці пліч-опліч з представниками інших областей боронять незалежність України, говоримо сьогодні в прямому ефірі програми «Тема дня». Гості прямого ефіру – кандидат історичних наук, доцент Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Оксана Господаренко. Вітаю. Добрий вечір. Учасник антитерористичної операції, вчитель Сергій Гусіті. Доброго вечора. Вітаю. Як завжди, ми готові приймати ваші дзвіночки за телефоном студії 477472. Ви будете бачити періодично його на екрані. Якщо у вас є побажання, запитання, привітання, будь ласка, телефонуйте. Ми ще майже півгодини будемо працювати в прямому ефірі. Ну, мабуть, перше запитання таке до Оксани. 99 років тому. Наскільки ця подія тоді була очікувана, скажімо, і в Українській Народній Республіці, і в Західноукраїнській Народній Республіці, ну і, можливо, окремо кілька слів про Миколаїв, бо у нас ще є сюжетик невеличкий про це. По-перше, я хочу привітати містян з таким святом, з Днем Соборності. У нас і по області багато, де бачите. З Днем Соборності України і також зі святом проголошення незалежності Української Народної Республіки, яке сталося рівно 100 років тому, 22 січня 1918 року. І, звичайно, ці події варто розглядати в певному контексті, тому що і проголошення Дня Соборності 22 січня, Дня Єдності Українських Земель, було якраз і приурочено до першої річниці проголошення незалежності Української Республіки. Звичайно, говорити про настрої, які панували в українському суспільстві щодо об'єднання двох вже тоді республік, Західноукраїнської і Української Народної Республіки, говорити доволі важко, тому що настрої були різні. Варто враховувати той факт, що ідея єдності українських земель, вона формувалася протягом довгого часу, протягом, ну, радше, цілого століття, бо 19 століття і перша третина 20 століття і разом з революцією весь цей час йшов на усвідомлення того, що ці землі є єдиними, хоча й політично перебувають у складі різних імперій – Австро-Угорської і Російської. І, звичайно, були ті, хто бажав, велика кількість осіб, які бажали цієї єдності. Це і серед політичних лідерів тодішньої держави, і серед звичайного населення, власне, серед різних соціальних верств. Але, звичайно, політичні реалії того життя давали дещо протилежну картину, тому що при всьому бажанні до політичної єдності реалізувати це на практиці було дуже і дуже важко. І самі переговори про проголошення цього акту, про зміст, вірніше, цього акту, і говорять про досить великі суперечності між різними частинами тодішньої ще, ну, України. Да? І особливий статус Західноукраїнська область Української Народної Республіки радше говорить про те, що реального і, можливо, цілісного такого розуміння, якими мають бути єдині українські землі, в цьому контексті говорити досить важко. Є про що ще поговорити. Дякую, Оксана. Сергій, я не пам'ятаю точно з якого місяця, але вже у 2014 році ви були в зоні АТО. Напевно, поруч із вами були представники інших областей, інших регіонів, із Заходу України, центру, з півночі. Чи помітно було, хто з Миколаєва, хто зі Львова, ну і тому подібне? В принципі, чи ділилися якимось чином? Непомітно було, коли проходила мобілізація, ми всі... Нас збирали по військкоматам і розподіляли по навчальним центрам перепідготовки. Єдина різниця була в мові. Хто більше українською, звісно, з центральних західних областей, хто більше з юга. Але це єдина була різниця. Ми, коли проходили навчання в палатках, жили і ті, ну там більш можливо було... Молодші більш з молодшими, дорослі більш з дорослішими. Це все єдине, що могло нас розподіляти. Коли ми проходили перепідготовку, нас далі розподіляли по військовим частинам усієї України, деякі дислокувались. Коли питали за бажанням, називали військову частину, така-то дислокація там-то, там-то.
критерій виборів не було. Оце там, я там з Миколаєва хочу в 79-ку, а я з Одеси хочу в 28-му Одеську. Куди пошлете, нема значення. Ну, буду служити. А саме 79-ту як потрапили? Я не в 79-ту. Я нова створена, в мене був новий створений 90-й батальйон на базі 95-ї, це Житомир, де я ніколи не був, Центральна Україна. І я зі своїми побратимами, миколаївці, одесити, ми приїжджаємо в Житомир. Батальйон почав створюватись тоді, коли в нас почалась перепідготовка. Там хлопці здружувалися, ми як офіцери окремо. Ми приїжджаємо, і Житомир нас зустрічає, як своїх, вони нас чекали, неможливо, ну там неважливо, з Одеси ми були, з Києва, з Житомира, там Київська область, ми були для них командири, і вони чекали, дайте нам командирів, тому що там були тільки солдати, сержанти і невелика кількість офіцерів. І так як офіцерів по всій частині, одинаково. Під час служби також було, що не було там, були такі випадки, що один взвод, більшість взводу там, це Центральна Україна, Житомир, Київ, і командир у них, київський Житомир. Але такий же взвод був, хлопці, Київ, Житомир, мобілізація 90-го батальйону, це була Центральна і Західна Україна, а офіцери Юг. І вони всіх наслухали без питань. Ми жили єдине ціле, командир з Одеси керує Західною Україною. Вообще, так було і працювати було легко. Ну і ви, мабуть, не пошкодували, що... Ні. В дружню сім'ю, настільки вони дружні, вінничани, хмельничани, житомирчани, вони нас так прийняли, да? Ну, з юга, це все там не було, там все було єдине ціле. Ну це, мабуть, один з основних факторів, котрих не вистачило нам близько 100 років тому, так? Відчуття єдності. Я зараз пропоную невеличкий сюжет. Він побудований на коментарях нашого знаного відомого науковця Валентина Шкварця. Він розповідає саме про ті часи, про те, які були настрої у Миколаєві, ну і ще деякі деталі того періоду. Будь ласка. Всупереч поширеній у певних колах думці, 99 років тому Миколаївщина була природньою часткою України. Хоча військово-політичних векторів і факторів, дружніх українській державі і навпаки, ворожих, теж було чимало. На початку грудня 1918 року значну частину краю зайняли війська Антанти. Це французи і сам Миколаїв, тут висадився грецький трьохтисячний корпус. На півдні краю діяли врангелівці, на сході вояки Нестора Івановича Махна. На північ від Вознесенська контролювали ситуацію війська директорії УНР. Згодом директорія поширила свою владу і на Миколаїв, до якого увійшли так звані республіканські війська Східної Херсонщини, тобто війська УНР, Української Народної Республіки. Тут діяли численні українські громадські організації та структури. Життя не тліло, а було активним життям, працювала влада і дуже активно до 1924 року працювала просвіта, створена Аркашем. Ну, це просвітницьке товариство займалося просвітництвом культури, освіти, науки, мистецтва України. До речі, особливою була роль нашого земляка у підготовці та проведенні урочистої церемонії акту злуки УНР та ЗУНР. Микола Карпович Садовський головним розпорядником виступив із сім'ї Тобілевичів, корифеїв українського театру, із села Кам'яно-Костувате Братського району теперішнього. І в Миколаєві теж проявлялася одна з найсумніших рис наших співвітчизників. Де два українці, там три гетьмани. Один час бувало так, що тут було не тільки двовладдя, а навіть було чотировладдя. Українські організації, раз, Союз Українських організацій. Далі, різні союзи, робітничий комітет, управа і дума. І кожен тягне на себе. І це вело до взаємних невдач. Знову ж таки, Оксано, невдача тоді 100 років тому.
це наявність значних таких потужних зовнішніх факторів чи внутрішніх, як ви вважаєте? Тут варто говорити про комплекс причин. Як внутрішні, так і зовнішні фактори, на жаль, не дали можливості українцям тоді відстояти свою незалежність. Тому що внутрішньо, як я говорила, лише частина суспільства була готова до єдності, а інша частина суспільства мала інші вектори орієнтації. Так? Тут можливо запитання, чи було то елітою, чи були саме ті сили представниками еліти, чи ні, чи ну, недостатньо? Принаймні, це були ті люди, які керували державою, або які знаходилися при владі, а вже інші нижчі соціальні групи, так? Те, що ми говоримо про пересічних громадян, вони радше вже обирали між зовнішніми факторами. В першу чергу мова йде про радянську владу, яка виголошувала більш зрозумілі для тих же самих робітників і селян. Ну, у нас в українській державі того часу в керівництві чи половина, чи більше були соціалісти, між іншим. Так. І, ну, до речі, в Миколаєві також були особи, які належали до соціалістичних партій. І, да, один з таких от моментів в контексті проголошення і Злуки, і взагалі визнання влади директорії в Миколаєві, коли міська дума і міська управа погоджуються визнати владу директорії над містом за умови, якщо та відмовиться від запрошення союзницьких військ. Да? Тобто місто виставляє свої умови для всієї держави. Але це говорить якраз про можливо, незрілість тодішнього керівництва міста в вирішенні політичних якихось таких питань. Ну, от я ще хочу деякий коментар додати до того, що говорив Сергій про армію, да, і він говорив про єдність, яка існує зараз в українській армії. Але от в контексті тодішніх подій, акт Злуки, УНР і ЗУНР, в дійсності, в військових реаліях, він демонстрував все-таки збереження окремо армії УНР і окремо української Галицької армії, яка була створена в Західній Україні. Тобто це дечому схоже на Союз? Такі так, до певної міри радше це було не Злука, як ми розуміємо, повне єднання, а союз, компроміс такий для при збереженні з кожної сторони власних якихось позицій. Тоді також добавлю, цікаво, да, це якщо зараз я порівню, наприклад, да, це коли 14-й рік, то були добровольчі батальйони і батальйони Збройних сил України. Ми воювали і разом, і окремо. Вони Але не було територіального розділу між ними. Так, ми, у нас єдина мета, Україна, і незалежність, так. В них свої командири, у нас свої. Вони підчиняються, в них свої поняття, вони по-своєму бачать, як треба, як перехід подій цих сил. Але потім поступово ми домовились, і ці добровольчі батальйони влились в Збройні Сили України. Вони зрозуміли, що самостійно їм буде важко, навіть якщо вони, ну, там будуть супер-супер безстрашні, але без, ну, чітких правил бойових дій, без Збройних сил їм буде важко. І ми домовились, і ви бачите результат, зараз працюють разом. І Збройні Сили, і добровольці. Вони залишили назви, вони разом. Ми працюємо разом. Подібне тільки те, що організаційно були по-різному створені. На відмінність там, що у тих Збройних сил, наскільки розумію, взагалі жодного разу не було спільного фронту. Вони не воювали спільно жодного разу. Тобто це були просто представники різних регіонів на той момент. На жаль. Оксано, додам, хто не знає, для глядачів наших, що ви ще волонтерством займалися з 14-го року. Зараз кажете, вже трошки перерву зробили. І тим не менш, просто я не простих гостей сьогодні закликав, а до Сергія ще підійдемо, чим він сьогодні займається, хто не знає, теж цікаво. Коли саме почали і як це, в принципі, сталося? Тому що час такий був складний на початку 14-го в Миколаєві. Маятник і летався.
Починала в 2014 році, одразу коли мого колегу Олександра Смірнова забрали відповідно до 79-ї армії, до 79-ї бригади. Да. І, звичайно, підтримати колегу, починалося це з підтримки колеги, потім друзі, з якими познайомилися під час Революції Гідності, теж необхідна була певна допомога. І ось саме з того часу, з літа 2014 року, досить певний час займалася цим. І в контексті єдності маю сказати, що будучи членом кулінарної сотні, ми спілкувалися тоді з різними волонтерськими організаціями в Україні і шукали рецепти, просили у інших рецепти, оскільки виготовляли сухі пайки, то самі не знали, як це робити, в якій дозі, в якій нормі це варто зробити, щоб на певну кількість порцій. Mm-hmm. І тому знаходили в групах на Фейсбуці аналогічні нашій кулінарні сотні і просили у них рецепти. Дівчата з задоволенням ділилися, бо розуміли, що маємо певну одну в цьому контексті мету, і отак теж. Теж волонтери вони не ділили, що ми допомагаємо цим не допомагаємо. Вона завжди працювала так, як в нас всі батальйони, всі бригади, військовослужбовці з усієї України. Якщо привозять вінничани волонтерську допомогу, вона йде всім, вона не йде тільки вінницьким. Хмельничани, усім одинаково. Хто є в підрозділі, всі отримують одинаково, не було це тільки своїм. Якщо до мене, я звертався, скільки вас, кажу, у нас всі там рота, 100 чоловік, одна всіх, а не тільки там миколаївських, скільки там таких, скільки таких. Ні, і це доказувало нашу єдність. Сергію, ви вчитель зараз. Так, чому ви вчите учнів? Основна це предмет зараз називається захист вітчизни зараз в школі, це 10-11 класи, та фізична культура, здоровий спосіб життя. Ми виховуємо зараз нове покоління, це покоління повинно бути фізично здорове для того, щоб захищати нашу державу. Також, окрім школи, позашкільне життя мене дуже цікаве, це патріотичне виховання молоді. Мною створені проєкти, один з таких зараз цікавих проєктів «Школа вихідного дня», де я зі своїми побратимами, де з громадської організації патріотичні, ми їздимо по Миколаївській області, у нас є підтримка департаменту молоді та туризму, департаменту освіти, вони підтримують, дали дозвіл, що хлопці, ми бачимо, що у вас є цікаві ідеї, їздьте по школам, проводьте з дітьми заняття, це гуманітарний блок, військовий блок, історичний блок. Багато можу розповідати. Більш направлено, молодь, яка патріотично настроєна, яка, це вже з 5-11 класи, яка вже більш свідомо розуміє, що таке плести сітки, що таке малювати для побратимів наших, тому що це все підтримує. Ми цим жили. Я це на собі відчув, і я це зараз. У нас війна продовжується. Треба молодь, щоб вона допомагала і не забувала. Цим я зараз займаюся. Знаєте, патріотичне виховання молоді, всі, хто старший, 30-40, можливо, вони добре пам'ятають, що раніше це так тільки називалося, за радянських часів. Насправді це була військова підготовка для того, щоб в разі чого був вже готовий боєць, а де воювати неважливо. Сьогодні ви можете пояснити тому, хто не в курсі, в чому різниця між нинішнім нашим патріотичним вихованням і чи усвідомлюють учні, ті, з ким ви спілкуєтеся, кого і що їм, можливо, доведеться захищати? Це вже більш усвідомлює вік 15-17 років. Це дорослі, це 10-11 клас, де починається предмет «Захист вітчизни», де ми розповідаємо про військову підготовку, історію створення Збройних сил, як ми це все період, як створювали Збройні сили України, їх призначення. Вони тоді усвідомлюють, що наша держава, вона захищається за допомогою Збройних сил України. Це все. Я застав ще викладання ДПЮ, допризовна підготовка юнаків. Юнаків раніше готували, як ви сказали, вірно, до армії, що ось ти прийдеш в армію, тебе там навчать, це таке. Зараз предмет називається «Захист вітчизни». Наші військовослужбовці, діти, які вивчають предмет, він виходить, він уже є захисник вітчизни, такий предмет називається «Захист вітчизни».
змінені теми, система викладення матеріалу, вона змінена на те, що ти вже є захисник, тебе не треба ще доготовлювати, допідготовлювати, тому що коли починалася Революція Гідності, 14-й рік, добровольчі батальйони, хлопці йшли після школи, перший курс, другий курс, які ну, і не були в армії і вивчали ну, тільки захист вітчизни, да? І вони вже були захисниками. Ось це і готує вже сучасна школа, що ти вийшов, ти вже захисник. Це не обов'язково, що ти будеш зі зброєю в руках. Ти захисник для своєї сім'ї, для батька, для мати, для дому, для своєї, де ти живеш, району. Ти його захищаєш. Все, тобто ми змінюємо, що ти в армію пішов зі зброєю. Ні, в тебе є територія, твоя земля, твій дім. Спочатку хоча б захисти свою родину, свою будівлю. Ну, а далі вже тебе навчать далі захищати. Оксана, вам доводиться, ну, ви щодня практично спілкуєтеся теж з молодими людьми, але трошки старшими, ніж у Сергія, зі студентами. Ви викладаєте? Так. Так. Як ви їм розповідаєте про ці події? Чи усвідомлюють вони достатньо, вони вже в тому віці, мабуть, все ж таки, щоб все це чудово розуміти? І тут з одного боку йдеться про помилки минулого, оскільки ця історія про помилки зовсім недавнього минулого, так? І чи говорите ви їм, як можна в майбутньому не повторити цих помилок, що для цього потрібно? Ну, звичайно, варто говорити про такі речі. І спецкурси, які викладаються у нас в інституті з історії Української революції 17-20 років і інші події, взагалі історія України як така, вона спрямовується на те, щоб розуміти да, ті помилки, які були допущені як мінімум 100 років тому, і не допустити їх на сьогоднішній день. Ну, принаймні, вже от приклад сучасної армії говорить нам про те, що деякі все-таки деяку роботу над помилками вже було проведено, тому що події 2014 року, да, вони розкололи Україну, але вже, по-перше, по іншому кордону, бо якщо раніше то була річка Збруч, да, яка роз'єднувала Західну Україну і Надніпрянську Україну, то тепер кордони єдиної України трохи сунулися ближче на схід, да, і вже менше, ще менше областей України ну, віддають перевагу, частково віддають перевагу тому руському міру. Да? Тому це вже говорить про те, що певна робота над помилками проведена. Але працювати і працювати потрібно над усвідомленням того, що да, можна мати якесь своє бачення на місцеві, локальні події. Але варто тримати завжди у фокусі і ті події, які відбуваються на загальному контексті. Бо якщо ми зосередимося кожен на своїх проблемах, да, місцевих, локальних, то ми пропустимо те, що відбулося взагалі ну, в усій Україні, в усій, власне, державі. Да? Тому що, ну, наприклад, якщо ми повернемося до історії міста в цей час, то тоді, коли в Києві проголошували акт злуки УНР з УНР 22 січня, в Миколаєві відбулися бої між військами Григор'єва і червоними загонами, загонами червоноармійців. То радше про що будуть думати миколаївці? Про акт злуки чи про те, що, відбувається тут поруч із ними? Звичайно, про київські події знали, але вони не були в першому такому фокусі. На жаль, вони не були на той момент в першому фокусі. Тому що, ну, от як розповідав Антон Павлович Кварець, дійсно на півдні України була дуже складна політична ситуація. Військова. Да, військова. І знову ж таки, повертаючись з тих часів в зовсім недавні події, того ж таки, 13-14 року, та навіть ще 2004-го, коли оці плакати були чудові із поділом українців за сортами. Це внутрішні наші фактори намагалися якось розділити народ? Чи все ж таки більше ззовні? Якщо можете додати. Це, ну, скажімо так, це зовнішній вплив на наші внутрішні фактори.
Тому що ну, утворення єдиної України, ну, власне, потім уже в рамках Української Радянської Соціалістичної Республіки з приєднанням Західної України, не означало, що люди почнуть одразу думати однаково. Да? В контексті історичної пам'яті, про яку теж тут варто говорити, ми маємо пам'ятати, що події 17-го року в Західній Україні ну, не пам'ятають, да? Але радше 18-го року вони пам'ятають, бо тоді була проголошена Західна Україна. А в Надніпрянській Україні пам'ятають зовсім інші події. Да? Тобто на рівні історичної, от якраз ті заклики з боку сусідів, да, вони радше от, були акцентовані на те, що в різних частинах України люди пам'ятають по-різному. І це такий був заклик до таких якраз низьких таких рівнів, рефлекторних, да, коли можна зачепити за болюче і таким чином спровокувати ось відповідно такий розкол. Да? Це абсолютно такі знайомі механізми при формуванні такої політики, яка спрямована в першу чергу на розкол. Да? Ну і суто, для чого ми побачили 4 роки тому? Такі політологічні, політичні технології для розколу суспільства. Але якщо вони спрацювали, не якщо вони спрацювали, а вони реально спрацювали, бо ми бачили до певного часу конфлікти між різними областями України, то це говорить про те, що повної єдності на свідомому рівні ще не було, да? Принаймні в 2004 році. В 2014 році більша частина суспільства вже подолала оцей свідомий розкол. Якась більш молоді вже підросла, яка молодь, вже та, більш незалежна держава. Можливо, чотири-десять років да, вже виросли молоде покоління, яке вже бачило, більше хотіло, і тому це дало більше поштовх. Тобто, чим більше часу... Це якраз і пояснює той факт, що зараз ми маємо більшу свою позицію відстояти, можливості відстояти. Якраз про те, що такий розкол на свідомісному рівні, він уже потихеньку сходить. Це не говорить про те, що він стає абсолютно рівним і однаковим. Але знаходяться точки дотику спільні які для об'єднують багатьох областей. Нас, да, да, да. Які нас об'єднують. І це дуже важливо. Сергій, ви розповідаєте школярам про бої, про перебування на фронті? Так, так. Про аеропорт? Про аеропорт, да. Сьогодні, да, да, да. Обов'язково. У мене кабінет оформлений, як треба, да, в традиційній стилі, да, предмету захист вітчизни, де є мій маленький стенд, де є вся, ну, більшість інформації про Донецький аеропорт і книжка А-242, і ті статті в газетах, журналах, де про мене публікувались. І включаючись під час викладення матеріалу, я знаходжу якісь факти з Донецького аеропорту. Ну, зараз, дякуючи, є фільм «Кіборги», де можна сказати, ось в цій сцені було так і так. Тому що «Захист вітчизни» – велика програма, де є там різні-різні розділи. І, звичайно, постійно факти з війни. Ось там ми так воювали, отак ми жили, так ми зимували, так ми копали окопи, так ми укріплювались в Донецькому аеропорту. Отак, тому нас називають кіборгами, тому що ось фільм бачили про термінатора, отакі вони незламні, той термінатор, не могли його нічим зламати. Ось і ми такі, нас не могли нічим зламати. Постійно приклади, порівняння, і діти починають розуміти. У нас залишається близько 2 хвилин. Коротенько попрошу і Оксана, і Сергій. Сьогодні, ну, при всьому тому, що і армія у нас начебто єдина, і країна, ми все одно постійно сподіваємось на когось ще ззовні, правда? Постійно чекаємо від Європи чогось, від Америки чогось. Як нам подолати оці звички? Коротенько, якщо є такі. Ну, це, власне, традиція українська, ще з часів революції Богдана Хмельницького шукати зовнішню відповідну допомогу. Ну, але, як знову ж таки показує історія, потихеньку то ми її теж долаємо. Віра у власні сили, віра в побратимів, які завжди поруч, і таким чином
Врешті-решт ми і перестанемо звертати більшу увагу та, на зовнішню допомогу, аніж на власні сили. Тому що віра у власні сили, вона допомагає вершити, ну, звертати гори та, і будувати країну. Та. От, радше приклад Америки з проголошенням незалежності, де да, вони шукали собі допомоги у ворогів Англії, але в основному то покладалися на свої сили. І вірили в свої сили. Ну, да. Я хочу сказати, що мені часто задають питання, коли ми переможемо, коли закінчиться війна. Я хочу сказати, коли всі українці об'єднаються. Кожен зрозуміє, що він українець, що це його земля, це його родина. І почне думати про свою територію, про Україну. І як її, як він сам особисто зможе підняти нашу державу, підняти на тому європейському рівні, до якого ми прагнемо. Тоді наша країна стане більшою, кращою. Не треба чекати, треба брати самому і розвивати нашу країну. Це ми таке побажання до наших друзів. Я дуже вам дякую. Вітаю ще раз вас і усіх наших глядачів. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось у темі дня.